Одному з попередніх випусків ми вже розповідали про черепашинський кар'єр чи безпечний відпочинок на ньому. Але наш Максим Березюк вирішив, що картина буде не завершена, якщо не дослідити, чи безпечна вода та радіоактивний фон. Результати вас здивують. Мальовниче місце в Черепашинцях, яке називають Вінницькими Мальдівами, до середини 90-х років минулого століття був кар'єром, в якому видобували граніт. Навіть школяр знає, що цей камінь є радіоактивним. Тож, досліджуючи, наскільки ця місцина безпечна чи ні для відпочиваючих, вирішили перевірити і радіологічний фон. А йдемо ти, напевно, ще в декілька місця, щоб було вже більш оптимально. Щоб одна точка була заміром. Зі слів спеціалістів, офіційної норми радіофону в Україні не існує. Єдине, що він повинен не перевищувати більше 50 мікрорентген на годину. На території Черепашинського кар'єру дезиметр фіксує середній показник 11-12 мікрорентген на годину, що є досить позитивним результатом. В всякому разі перевищення немає. Ну, поки що немає, так. Три дні тому наша знімальна група зробила відбір води з озера і передала на дослідження в Держпродспоживслужбу. Результати свідчать, аміаку, нітритів, нітратів не виявлено. Залізо і ртуть в нормі. І що сказав аналіз? Показники всі в пределах норми. Так, тут у вас все чистенько. Тобто вода безпечна? Так. Все, дякую вам. За результатами дослідження, екологічна ситуація абсолютно відповідає всім нормам. Єдиною небезпекою залишаються круті схили, велика глибина і недосліджене дно. Тому варто пам'ятати про техніку безпеки при відпочинку на Подільських Мальдівах. Максим Березюк, Сніжана Очеретна, телеканал Вінниччина.